вона червона від крові. Тому дуже важливо зупинити цей процес. І вони можуть нам в цьому сильно допомогти. Тому що тут треба бути, не шукати, як зробити так, щоб залишився бізнес, чи залишились відносини, чи там якась енергетика. Все в минулому. Все в минулому. Да, треба думати про майбутнє. I think there's one last question. Yeah. Yes, hello, Marc Deschambault from the French television.